Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне, ароматне, м'якеньке вівсяне печиво з яблуками. Готується воно із самих простих та доступних інгредієнтів, тому давайте почнемо скоріше його готувати. Беремо середнє яблуко, очищаємо його від шкірки, нарізаємо на 4 частини і кожну частину на невеличкі кубички. У миску викладаємо м'яке вершкове масло, насипаємо цукор, ванільний цукор або ванільну пасту і перетираємо все до однорідності. Додаємо яйце, воно повинно також бути кімнатної температури, і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Всипаємо просіяне борошно із розпушувачем, вівсяні пластівці та нарізані яблука. І лопаткою все перемішуємо. З бажанням сюди можна додати корицю, мускатний горіх або інші прянощі. І ось такої консистенції повинно вийти тісто. Тепер беремо деку, заставлену пергаментом або ковриком для випікання, і викладаємо на нього тісто за допомогою двох ложок розміром приблизно як грецький горіх. Викладаємо на відстані один від одного, так як під час випікання тісто буде збільшуватися і щоб печиво не поприлипало одне до одного. Випікаємо печиво в розігрітій духовці до 175 градусів, випікається воно приблизно 8-10 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, як тільки печиво буде такого золотистого кольору, одразу його виймайте. Готовому печиво даємо охолонути, так як коли воно гаряче буде дуже м'якеньким, а потім подаємо його до столу. Печиво виходить дуже смачним, чимось схоже на вівсяне печиво, але трішки відрізняється. Усім смачного та до нових рецептів!